Польська звучить не лише на рівненській сцені, а й у фойє міського будинку культури. Полька, єстем одкуження. Одкуження, єстем полька. У Рівному влаштували традиційні дні польської культури. Для 80-річної пані Ванди це фестиваль, який гуртує рівненських поляків і зближує з етнічною батьківщиною. Я дуже люблю концерти ці, і тому я хожу кожен раз. Я чувствую, що я єстем полька. Польські мотиви прийшов послухати і пан Володимир з онукою, бо в його родині, окрім українського, є й польське коріння. Внучка моя захотіла, вона теж по-польськи, щось там трошки вже говорить, на, знає пісні по-польськи. І ми вирішили подивитися цей концерт, знаєте, як з дитинства я чув це від діда, від баби. І мене ще, я знаю, коли це було, років 60 назад. Дні польської культури у Рівному традиційно влаштовують наприкінці вересня. Нині вони уже 18-ті за ліком. Але уперше замість звично народних ансамблів на сцені виступають класичні і сучасні колективи. Ну і, звичайно, ми приймаємо офіційних осіб. І в цьому році це для нас така велика честь, що приїжджає до нас маршалок воєвудства армійського воєводства. Пан Густав Марек Бжезін – це голова, як губернатор такого великого регіону на півночі Польщі. Це перший візит на Рівненщину пана Марека на цій посаді, хоча нашу область і згадане польське воєводство єднає 15-річна співпраця. Приємно, що мій перший візит як маршалка воєводства припав на Дні польської культури на Рівненщині. Це чудова нагода побачитися з місцевими поляками. Ми також зустрілися з керівництвом області, обговорили подальшу співпрацю у сферах економіки, медицини, туризму і спорту і можливість сполучити авіарейсом Ольштин і Рівне. У рамках фестивалю звучали не лише польські пісні, а й українські мотиви. Зокрема, народні танці рівнянам і гостям із Польщі подарувала наша полісянка. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».